Вітаю вас на п'ятому каналі «Львів новини» в студії Валерій Лазарчук. І просто зараз підсумовуємо інформаційний день. Не втрачати надії. У Дніпрі лікарі обласної клінічної лікарні імені Мечникова продовжують боротися за життя 48-річного львів'янина, якого було поранено біля селища Кримсько в зоні проведення ООС. Бійцю куля влучила у лоб, вхідний отвір над правим оком, вихідний з лівої скроні. Після 4 годин операції у Романа є поліпшення. З'явилися реакції на зовнішні подразники. Закатовані, вбиті і невинні. Львівщина поминула пам'ять жертв політичних репресій. До пам'ятника навпроти колишньої тюрми Налонського катівні комуністичного режиму прийшли вшанувати загиблих, репресованих і всіх тих, хто через свою українську позицію зазнав страшних тортур. Наслідками червоного терору в Україні стало знищення політичної, мистецької та наукової еліти, деформація суспільних зв'язків та руйнування традиційних ціннісних орієнтирів. Лише за період 1937-38 року Сталіним було репресовано майже 200 тисяч українців. День скорботи – це в першу чергу день, який повинен вести нас до нових боротьби, до нових звершень. За нашими плечима багаторічна і почасти трагічна історія. Після Другої світової війни совіти прийшли і на терени Західної України. Терор почався і тут. Розкуркулення, арешти, вивіз в Сибір та розстріли. Від каральної машини сталінського режиму постраждав кожен десятий житель Львівщини, говорять історики. А ми маємо свободу, ми маємо волю, то цінити її. Ми маємо ті цінності, які не можемо втрачати при всіх умовах, які нас насуваються. Для галичан після закінчення Другої світової війна не закінчилась. Тепер боролися за збереження української ідентичності попри усе. Українська повстанська армія чинила опір окупованому режиму. Катерина Щерба була зв'язковою Шухевичем. Її батька та брата НКВД-сти заарештували, по-звірячому мучили і катували. Попри поважні літа, жінка все одно приїхала до пам'ятника жертв політичних репресій. Цікаво, що побачу і друзів своїх, і знайомих, і все. На жаль, не всіх не побачила, бо вже багато із них нема живих, які загинули і в час війни, і пізніше. Ну, так складалося життя. Пам'ять – це цемент нації, на крові жертовності тих, хто віддав життя за Україну. Допоки ми пам'ятаємо жертв і героїв, що загинули, доти Україну не здолати. Іван Музика, час новин, п'ятий канал, Львів. І про злочин проти цілого народу. На Львівщині вшанували пам'ять жертв депортації кримських татар. Презентували виставку картин кримсько-татарського художника, організували флешмоб «Крим, Україна, Європа», а на ратуші встановили табличку, на якій назва площі «Ринок» тепер вказана не тільки українською та англійською, а ще й кримсько-татарською мовами. Унутма з кримсько-татарської не забувай. Усі жахіття злочинного наказу тирана Сталіна у 44-му році пам'ятає художник Нурій Планджеєв, якому під час масштабної насильницької депортації було 7 років. Майже 240 тисяч осіб, з яких 86% жінки та діти, оскільки чоловіки були на фронті. Під багнетами солдат НКВС в лічені години загнали в 70 ешелонів з вагонами для худоби і вивезли в місця спеціальних поселень до Середньої Азії. Ми перший рік змушені були зимувати під відкритим небом. Людей розподіляли по корівниках та інших місцях, а для нас навіть там не знайшлося місця. Тож ми всю зиму ночували під відкритим небом. Тоді від голоду та хвороб загинули більше 46% кримсько-татарського народу. Половина з них – діти. У лютому 2014-го історія повторилася. Росія анексувала Крим і 2,5 мільйони українських громадян стали заручниками окупаційного режиму. Близько 100 тисяч людей покинули півострів, залишивши майно. Натомість путінський режим переселив туди півмільйона росіян, здебільшого силовиків із їхніми сім'ями. На жаль, Крим окуповано, і кримсько-татарський народ, а також інші мешканці Криму, які мають відверту проукраїнську позицію, зараз є мішені цієї тоталітарної машини, тих репресій, які впроваджує окупаційна влада. І ми вважаємо, що це є теж гібридна агресія.
Внаслідок сучасних політичних репресій за ґратами опинилися вже 94 людини. 19 із них засуджено на термін від 3 до 20 років. 170 дітей політв'язнів залишилися без батьків. 17 людей зникли безвісті за політичними мотивами. 24 військовополонені утримуються ув'язненими всупереч Женевській конвенції. Але як і тоді, так і зараз ми є єдині. Ми разом боремося за нашу незалежність, даємо відсіч тоталітарному режиму і знаємо, що нас рятують декілька речей. Господь Бог, пам'ять, думка, єдність. Це не зламати. І це завжди переможе. У Львові пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу вшанували хвилиною мовчання, спільним виконанням українського та кримсько-татарського гімнів та символічним поєднанням трьох прапорів – національних українського і кримсько-татарського, а також прапора Європейського Союзу. 75 років тому комуністи поставили собі за ціль знищити кримських татар. Сьогодні російський агресор теж хоче винищити тих, хто стоїть пліч-опліч і бореться за свою державу. Я думаю, що це закінчиться максимум за рік. І все, і Крим повернеться знову до України, але, на жаль, маємо те, що маємо, але я сподіваюся, що можливо, ні найближча перспектива, ні 3-5 років, але Крим буде у складі України. Я вірю в то. На Львівщині вірять і сподіваються 1500 людей, які були змушені покинути свої домівки. Саме стільки зараз в області налічує громада кримських татар. Андрій Сиротяк, Андрій Борисов, «Час новин», 5 канал, Львів. Вступний переполох. Завтра в Україні стартує основна сесія ЗЕЙНО. Що робити, аби гарно здати іспити? Далі у матеріалі «Часу новин Львів». Рекордні 25,5 тисяч учнів Львівщини цьогоріч складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання. Переконані в тому, що цього року процес здачі зовнішнього незалежного оцінювання на Львівщині буде проходити в спокійному, в спокійній атмосфері. Нагадую, що прибути на пункт тестування треба завчасно, близько 10-ї години ранку. Вхід і реєстрація учасників відбуватимуться з 10.15 до 10.50. Опісля учнів класи вже не впускатимуть. Аби не запізнитися та не втратити шанс на цьогорічний вступ до вишу, складіть маршрут до пункту заздалегідь. Адреса вказана в особистих запрошеннях на тестування. Не забудьте взяти з собою оригінали документів і перепустку запрошення. Якщо трапилося так, що ви не можете скласти ЗНО під час основної сесії, це не проблема. Тим, хто не зможе через поважні причини прибути в пункт тестування, треба протягом 5 днів з дня проведення, математика від 21-го, українська від 23 травня, і подати до нас, Львівський регіональний центр оцінювання, оригінал медичної довідки, якщо це хвороба. Це може бути смерть близької людини. Це може бути якась надзвичайна форс-мажорна обставина, подія. У кабінеті займіть своє місце під відповідним номером. Ніяких зайвих речей з собою у клас брати не можна. Лише дві ручки чорного кольору та пляшку води в прозорій тарі без наліпки. Жодних електронних пристроїв, навіть самих лише навушників, теж не беріть. Якщо інспектори знайдуть будь-які носії інформації або їхні деталі, для вас тестування відразу завершиться і його визнають недійсним. Батьки, проконтролюйте це обов'язково. Якщо ваша дитина може втратити свідомість від перенапруження, то попередьте про це наглядачів. Проте найголовніше в переддень і вечір тестування – здоровий сон, смачний і ситний сніданок, впевненість у своїх силах і внутрішній спокій. Усі учні старанно трудилися весь навчальний рік, тому без сумніву успішно складуть тестування. Нехай щастить! Олена Кордоба, «Час новин», 5 канал, Львів. Смертельна ДТП в Брюховичах. Автівка врізалася у дерево. Двоє людей загинуло на місці. Водій легковика, рухаючись на шаленій швидкості, не впорався з керуванням. Як наслідок, машина вилетіла на обочину і в'їхала у дерево. На місці події загинув 29-річний водій та 31-річний пасажир. Окрім чоловіків, в машині перебувала ще жінка. Їй вдалося вижити. Зараз вона госпіталізована.
І автобус-убивця на львівських дорогах. Водій маршрутки так маневрував, що створив аварійну ситуацію. На оперативному відео патрульної поліції зафіксований рух скаженого автобуса. Водій летів з величезною швидкістю, не зупиняючись перед пішохідним переходом. Ледь не збив жінку з двома дітьми. Вона дивом врятувалася. Кілька чоловіків навіть намагалися наздогнати шаленого перевізника. Врешті водій легковика, що був очевидцем небезпечних маневрів автобуса, притиснув його до узбіччя. Водій маршрутки заблокував двері зсередини і відмовився виходити до людей. Але його все ж затримали поліцейські та вилучили водійські права. Далі справу розглядатиме суд. А от діти власноруч затримали крадійку. Група 10-річних дітлахів грала у футбол, а речі дітей лежали окремо. 27-річна львів'янка із купи витягла недешевий смарт-годинник одного із дітей. Це помітив один із хлопчиків та підняв галас. Діти відразу ж почали переслідувати злодійку, викликали поліцію, яка і затримала жінку. Близько 6 тисяч гривень за перетин кордону. Двох інспекторів митного пункту Угринів затримали за систематичні хабарі. Митники-бізнесмени вибудували собі схему. З кожного, хто перевозив товар, інспектори вимагали гроші за те, що не будуть створювати штучних перешкод. Працівники СБУ затримали спритників після чергової справи. Під час обшуку митники виявили понад 100 тисяч гривень готівкою. Наразі триває слідство. Домінувався. У Львові затримали псевдомінера. Чоловіка спіймали на гарячому, коли він зателефонував з грального салону в районі залізничного вокзалу і повідомив про замінування. Кмітлива диспетчерка відразу викликала поліцію, продовжуючи говорити з анонімом. Правоохоронці затримали його біля таксофона, відстеживши дзвінок. Горе-мінер – 23-річний львів'янин. Тепер йому загрожує кримінальна відповідальність. Нагадаю, що впродовж минулого тижня поліція отримувала ледь не щодня повідомлення про замінування об'єктів по всьому місту. Зокрема, залізничного вокзалу, торгових центрів, шкіл і готелів. Кілька викликів були за адресами, яких у Львові просто немає. На щастя, жодне замінування не підтвердилося. Велика вода таки не оминула Львівщину. За вихідні надзвичайникам надійшло декілька повідомлень про повені. Внаслідок сильних дощів у Пустомитівському районі підтоплено майже 30 домогосподарств та 3 присадибних ділянки. В селищі Сороки Львівські водою залило 3 присадибні ділянки. Рівень води сягав до півметра, а в селі Скнилів з берегів вийшла річка Вишенька. Вода розлилась на 27 домогосподарств. Поміряй тиск, вбережи своє здоров'я. У травні можна безкоштовно і швидко виміряти артеріальний тиск. Пункти стоять в людних місцях міста на площі Ринок, проспектах Шевченка і Свободи, Чорновола і Червоної Калини, вулиці Широкій. Окрім цього, перевірити свій тиск можна і в поліклініках, адже майже третина населення Львівщини страждає на гіпертензію. Це серйозне захворювання, яке може спровокувати інсульти або інфаркти. Тому тиск потрібно знати всім, говорять лікарі. Ми вимірюємо артеріальний тиск. Верхній – це систолічний, нижній – діастолічний. Також ми можемо пацієнту чи хворому сказати, який в нього пульс. Також наші прилади показують, чи є в хворого аритмія, чи немає. Час новин Львів запитав у людей, як часто вони вимірюють свій артеріальний тиск. Раз в 100 років, оскільки я маю зараз 75. Тут кожен рік така акція, навіть, по-моєму, два рази в рік. Я постійно міряю. Взагалі не міряю тиск. 170 на 60, а міряю дуже рідко. А тим часом Львів долучився до всеукраїнського велодня. Близько 800 велосипедистів проїхались вулицями міста. Стартували від оперного і тут же фінішували. Загальна протяжність маршруту – близько 20 кілометрів. Після поїздки на велосипедистів чекали розіграші велосипедних аксесуарів. Це щорічна подія, яка відбувається з 55-го року 20-го сторіччя в різних містах. І щороку все більше міст доєднується, щоб показати, що велосипед – це швидко, зручно і красиво. Такі велозаїзди, вони, в принципі, і мають на собі ціль показати, що людішки, ми теж є, привіт, ми теж їздимо по дорогах, будь ласка, не збивайте нас. До Львова на велодень з'їжджаються з усіх усюд. Олег приїхав на велосипеді з Червонограда. Каже, що їздить заради власного здоров'я. Показати, що ти можеш, показати в самому віці і багато чого хорошого. На хорошому велосипеді добре кататися. Сергій пропустив свій потяг на Рівненщину, щоб взяти участь у львівському велодні.
Розповідає, попередньо Львівщиною проїхав трохи більше 200 кілометрів і йому було мало. Закликає усіх сідати на велик. З велосипедом я дуже часто катаюсь, особливо коли приходить гарна така погода, то частіше катаюсь, ніж там бігаю. Для початку просто зареєструватися в якихось спільнотах. Там дуже багато однодумців, багато чого нового можуть підказати, що їсти, що, як відпочивати, де можна їздити, є різні маршрути. Тобто головне – знайти людей, які разом з тобою підтримують цей напрямок, цей рух. Для багатьох людей ровер не просто засіб для пересування, це стиль життя. Він швидкий та маневрений, в обслуговуванні не дуже дорогий і його можна брати майже усюди. Пам'ятайте. Навіть двохколісний друг може підвести, тому одягайте шолом і дивіться по боках. Назар Онисько, Час новин, 5 канал, Львів. Мотосезон відкрито. Вихідними вулицями Львова проїхалась колона мотоциклістів. Водіям автівок варто добре відрегулювати дзеркала, як бокові, так і заднього виду мототранспорту побільшає. Скутеристи люблять їздити в правій смузі між водієм і тротуаром. Тому при повороті направо обов'язково подивіться дзеркало, чи не збирається мотоцикліст обганяти. Намагайтеся не підрізати і не провокувати мотоцикліста на ситуацію, в яких він може впасти. Мотоциклістам же ж радять не обганяти праворуч. Багато людей загинуло саме при цьому маневрі. Завжди надягайте повну захисну екіпіровку. Вкрай небезпечне перевищення швидкості на міських вулицях. Пішоходи вас теж погано бачать. Тож будьте обережними на дорозі та поважайте один одного. Комікси Марвел українською, сучасні казки та нові дитячі автори. У Львові відбувся грандіозний книжковий форум для малечі. Львівська вокалістка Юлія Рипновська своїм синам не лише співає, а й читає з колиски. Каже, так розвиває дитячу уяву та привчає дітей до читання. Щоразу намагається знайти для них щось незвичайне. На форумі придбала японські народні казки. Починаю колекціонувати різні народні казки світу, адже задумала, можливо, втілю в реальність свої мрії читання казок для наших діток, можливо, на якомусь ютуб-каналі почнемо, а там, можливо, на якихось каналах вийде. Мамина казка тепер миліше мультфільмів. Сашко має навіть улюблену. Про колобок. Наймолодші читачі обирали літературу дуже ретельно. Всі прийшли на форум придбати щось цікаве. Малята в пошуках нових казок. Школярі полюють за світовими бестселерами. Я купляю фентезі і сучасну літературу. Українська література не завжди буває такою цікавою. Зараз ми вчимо більше віршів, а з світової ми більше книжки читаємо. І вони більш цікавіші. Батьки тішаться, що малеча читає, відволікається від гаджетів. Тому купують все, що обирають діти. Фантастичні історії, пригоди різноманітних, як вони, оцих таємних таких всяких персонажів, тобто єдинорогів. Дуже їй подобається історія про наполовину фею, наполовину вампірку, от такого плану. Видавці привезли на форум безліч нової літератури. Навіть визначили цьогорічних друкованих фаворитів. Казки художні, в нас збірки казок добре купують для дівчаток, для хлопчиків. Також є серія про комікси Марвел, дуже популярна теж. Енциклопедії, там про тварин різних, про природу. Дитячий книжковий форум – це територія читання, розваг і знань. Це вже добра традиція для Львова. Нехай вона живе. Олена Кордоба, Час новин, 5 канал, Львів. Клезмер звучав у Львові. Це традиційна народна музика східноєвропейських євреїв. Такі мелодії традиційно грали в мандрівних ансамблях, капелах, які кочували Європою на захід. Клезмер – це музика, яка ніколи не стоїть на місці, а розвивається разом із сучасним світом. В рамках київського клезмерфесту до Львова гастролями заїхали двоє французьких музикантів. Їх називають клезмерами. В Європі Самуель Берто та Станко Марінкович користуються надзвичайною популярністю. Я
Я в Україну їжджу вже 2 роки. Мені здається, українці дуже організований народ. Вперше я грав тут класичну музику. Сьогодні клезмер. Львів мені надзвичайно подобається. Я вперше у Львові. Ви знаєте, я за походженням серб. Ми серби, теж слов'яни. Нас однакові погляди на життя. Минулоріч наш дует мав гарну нагоду відкрити для себе Україну. Ми побачили, що ви готові до інших культур. Тому ми тут. І на цьому в мене все. Зустрінемось завтра у цій же студії. Гарного вечора і тільки приємних новин. Нехай щастить!